Днями на першій шпальті випуску «Твоєї батьківщини» з'явився матеріал зі звинуваченням Сергія Одарича у тушкізмі. Буцімто він у 2006 році провів до складу міської ради половину працівників ДОКу і Темпу. Водночас Сергій Одарич подібні звинувачення спростовує. Каже, першими стушкувалися саме депутати від БЮТ. Серед тих, хто йшов під білосердечними стягами, на сьогодні лишився один депутат. Ну, от дивимося, да? Хто кого рекомендував і хто про які тушки ми говоримо. Єрейсько рекомендував пана Вишивана. Де Вишивана? Він у БЮТі? Сьогодні вже в партії регіонів, вже встиг побувати у фронті змін. Стемповський. Аналогічно. Фронт змін, балотувався від фронту змін на виборах 10-го року, ну зараз в суді. От звертаю увагу, Наталя Коваленко. З усієї фракції 25 осіб, це єдина людина, яка до сьогоднішнього дня поки що перебуває в партії «Батьківщина». Також відсторонений міський голова зауважив, що на вибори мера під брендом БЮТ не йшов. Мене дійсно висувала партія «Батьківщина» чи блок Юлії Тимошенко в той час. В травні місяці висувала на повторні вибори кандидатом на посаду міського голови. Є це рішення, є рішення фракції, є рішення обласної організації чи міської організації, я не пам'ятаю вже яка саме. Але по ходу ж виборчої кампанії 10 червня 2006 року за ініціативою Володимира Олійника я був виключений із БЮТу. Вибори відбувалися 5 листопада 2006 року. Тобто на той момент я вже півроку був виключений з «Батьківщини» і ніде жодним чином я не згадував про цю партію.